Шевченківський районний суд залишив всі покладені на Романа Насірова зобов'язання. Це, зокрема, здати закордонний паспорт, з'являтися до суду за першою вимогою, а також повідомляти суд про зміну місця проживання. Прокурор спеціальної антикорупційної прокуратури Андрій Перов казав, що є декілька ризиків, чому все-таки потрібно залишити зобов'язання перед паном Насіровим. І один із них – це вплив на свідків, а також експертів, які є в цій справі. Жодних свідків наразі ще не був допитаний. Встановлені об'єктивні дані, які свідчать про можливість такого впливу, зокрема, проведені слідчі дії стосовно свідка Рибакова, якого було оглянуто, в тому числі телефон, і зафіксовано певні обставини контролю, скажімо так, за його допитами, наданням певних захисників з боку Насірова для контролю відповідно за свідком та його показами. В той же час сам Роман Насіров казав, що його поведінка і виконання його покладених на нього обов'язків показує про те, що потрібно їх змінити, тому що він з'являється на всі засідання суду, з'являвся до слідчих і всіляко сприяє розслідуванню цієї справи. Сам Роман Насіров також клопотав про те, щоб йому змінили розмір застави. Нагадаю, Солом'янський районний суд ще 2 роки тому обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб або розмір застави у вигляді 100 мільйонів гривень. Натомість Шевченківський суд зменшив розмір цієї застави, і тепер вона становить 36 мільйонів гривень. І всі ці 2 роки спочатку продовжувалось слідство, досудове достатньо довго, потім справа знаходиться в суді на цій стадії, і вважаємо цілком необґрунтованим продовження існування запобіжного заходу. Тим більше, що під час попереднього засідання в цьому Шевченківському суді, про що ми багато разів вже казали, запобіжний захід не обирався і не продовжувався. Нагадаю, спеціальна антикорупційна прокуратура звинувачує Насірова у тому, що він завдав особливо великих збитків державі. Зокрема, говориться про 2 мільярди гривень. Зокрема, пан Насіров, як керівник Державної фіскальної служби, видав розпорядження про розстрочення грошових зобов'язань підприємствам, які видобували нафту та газ. І тим самим якраз і були задані такі великі збитки державі. А за вчинення йому загрожує до 6 років ув'язнення.